Саме в цьому місці закінчується головна артерія всього Поділля – річка Буг. Тут з сторони в неї впадає річка Інгул, і далі вони з кілометрів за 40 звідси потрапляють до Чорного моря. 233 роки тому назад на стику цих двох рік за вказівкою тоді російської імператриці Катерини II, або як росіяни її називають Катерини Великою, було засновано сучасне місто Миколаїв, яке ми всі знаємо як місто кораблебудівельників та місто наречених. На сьогоднішній день Миколаїв є одним з основних форпостів у сучасній новітній війні Росії проти України. Взагалі, за статистикою, місто Миколаїв займає 3-е місце в Україні після Маріуполя та після Ізюма по кількості нанесених сюди авіа- та арт-ударів. Ми тут для того, аби спробувати показати, як на сьогодні проживає Миколаїв під цими обстрілами, яка тут склалася ситуація, як люди в ній виживають та як наші військові борються проти російської агресії. А також ми тут для того, аби зруйнувати багатовікові міфи стосовно самого Миколаєва та стосовно нашої історії. Першим міфом, котрий ми можемо спростувати, це дата заснування цього міста. Адже перед цим я ж сам сказав, що місту 233 роки, але насправді це міф. Місто є набагато старішим. І саме на цих пагорбах, де ми сидимо, уявіть, лише понад 13 тисяч років тому було засноване місто. Місто кімерійських мужів, або як його назвали в народі, це місцевість називається Дикий Сад. Це було насправді дуже величезним містом, і воно мало кілька десятків тисяч чоловік населення. В ті часи це просто гігантський мегаполіс. Я не знаю насправді, хто це має робити, науковці, історики або державні різні мужі, але вони мають дійти певного консенсусу, згоди і змінити історичну дату заснування міста Миколаїв з 1789 року до 12 століття до нашої ери, тобто на 14 тисяч років назад перенестися, коли тут жили вперше люди. Чому це варто вважати датою заснування міста? Тому що про це місто мужів кімерійських ще навіть згадував батько всієї світової історії Гомер на сторінках своєї легендарної Одіссеї. Ну і взагалі світова практика зміни дати заснування міста на більш стару є звичною та нормальною. Свого часу такі міста, як Київ та Лондон, робили це. Вагомою дуже причиною, як на мене, для зміни дати заснування міста Миколаєва є те, що місто автоматично при цьому стане самим старим на території України, значно випередивши Кілію і Білгород-Дністровський, котрі на сьогодні є самими старими містами на території нашої країни. Чому протягом багатьох років це місто більшість в Україні вважало все ж таки проросійським? Це місто зараз відстояли наші воїни і місцеве населення. Як вони відстояли це місто? Яка ситуація на сьогодні в місті? Спробуємо заглибитись, спробуємо його максимально відчути і спробуємо через свої відео передати атмосферу Миколаєва, атмосферу цього українського півдня з запахом полину і оцих всіх диких випалених трав на пагорбах Бузького лиману, на пагорбах українського Причорномор'я. Це сама центральна вулиця міста, яка називається Соборна, але місцеві по старій звичці більше все ж таки її називають вулиця Совєтська. Це найбільша, найдовша пішохідна вулиця в Україні, вона довжиною понад 1,5 кілометра. І місцеві тут люблять гуляти, це саме центр міста, вони постійно звідси гуляють і спускаються туди вниз до Нижнього Баму, так званого, це набережна. Звичайно, це взагалі не наш стиль показувати центральні вулиці міст, але на контрасті ми хотіли порівняти, як місто в даний момент проживає тут в центрі, та яка ситуація зараз відбувається в найбільш обстрілюваних районах міста та в районах, котрі постійно прилітає ближче до фронту. Ребята, а можна дати інтерв'ю від жителів? Бачите, місцевий хоче підійти дати інтерв'ю. Підходьте. А це де це буде звучати? Всюди, на всю Україну. На всю Україну? Да. Ребята, держимся, крепимся, дадим чертей этим додикам. Но наш город никому не отдадим, по-любому. Отвечаю. Братва, всем привет! Це було ще у нас в Миколаєві на початку 90-х і нульових. Було дві таких великих героїнових волни і дуже багато населення деградувало. І тому в нас досить багато гопоти було, але зараз вже ні. На нульових це все закінчилось. Я в школі в старших класах перейшов на українську, протримався півроку. Потім я переїхав у Львів, там говорив українською, повернувся зі Львову, хотів продовжити тут говорити українською, теж півроку протримався, перейшов на російську.
І от буквально за півроку до війни, спочатку в месенджері тільки українською, потім всі дубляжі, всі фільми почав дивитися українською. Зараз Миколаїв готовий до переходу на українську мову, і це відчутно. Порахувати це немає можливості, але по вивозу ТБО, по сміттю видно, що 1200-250 в місті є. А за Марченка що можеш сказати? Правда це? Що тут ледь не все місто хотіло вже евакуюватися, здати місто, поки не приїхав Марченко, сказав, копаємо копи, тримаємо місто. Що він герой міста. Грубо кажучи, так. Коли він з'явився, реально я побачив, що копались люди. Тобто до цього була така ситуація трохи хитка. Мер і губернатор казали, все, ми стоїмо туди-сюди, але в соціумі вітав такий фльор не дуже гарний, що типу Миколаєву гайки. А коли він з'явився, цей фльор одразу зник. Тобто це в нас полюбас новий герой сучасного часу, яким колись в Миколаєві мають проспекти називатись, так? Так, я рахую, що так. А он ракета влучила, бачите? Тут були загиблі, так? Чи ні? Ні, не було. Не було. Нас, до речі, з цього приводу там віруючі люди кажуть, що це через Святого Миколая, але в нас дуже мало жертв по місту, і це круто. Ми не втрачаємо найцінніше людське життя. Ми втрачаємо якісь будівлі, там багато з цих будівель чи й нагадування про Радянський Союз. Тобто іронія в тому, що росіяни самі зараз знищують оце радянське. Поки що навіть не вивозять це все. Сенсу його вивозити кудись, так? Ну, поки що нема. У нас в місті навіть зараз не можна ніяких капітальних будівництв робити. Через обстріли в цьому нема просто сенсу. І в нас дуже сильно обстріляні окраїни міста. Є цілі вулиці, які під обстрілами просто всі будинки склались там. Це от якраз сторона Вітовки, Галицинівка, край Корабельного району, бо туди долітає РСЗВ, здається, і нині. Того, що не так давно там загинули люди від влучання РСЗВ. На зупинці просто стояли і там, здається, 2 чи 3 людини загинуло. Оце останні втрати серед цивільного населення були. Найкривавіший та найжахливіший теракт, котрий здійснили російські загарбники щодо мирного Миколаєва, стався вранці 29 березня. Тоді російська ракета влучила в будівлю обласної держадміністрації. Від вибуху центральна частина будівлі обвалилася, а у 2 частинах, котрі вціліли, всередині утворилася настільки потужна температура, що вона викликала вакуум. Від цього вакууму всередину будівлі аж повтягувалися вікна. Це можна бачити і сьогодні. Серед руїн будівлі на сьогодні можна бачити велику кількість цінної документації. Доступ до деяких місць будівлі залишається вкрай небезпечним, і працівники просто банально не можуть і на сьогодні забрати ці документи. Тоді, після теракту, близько тижня рятувальники розбирали завали та шукали людські тіла під ними. Лише офіційно загинуло 37 людей, ще кілька десятків людей отримали поранення. Саме цинічне та парадоксальне полягає в тому, що більшість з постраждалих людей не мали жодного стосунку до військової справи. Як на мене, ця будівля є наочним пам'ятником російської підступності та жорстокості. Сотні, навіть тисячі, десятки тисяч інших зруйнованих будівель по всій Україні, десятки тисяч загиблих, сотні тисяч скалічених фізично та психологічно людей стануть одвічним пам'ятником розуміння того, ким є Росія, ким вона була та ким ми їй дозволимо бути у майбутньому.
Ось тут, в центрі Миколаєва, на початку вулиці Соборної, яку старші жителі міста Миколаєва називають за звичкою вулиця Совєтська, тобто вулиця Радянська, стоїть такий, не побоюсь слова, монументальний пам'ятник корабелам і флотоводцям міста Миколаєва. Тобто всім людям, котрі були дотичні до кораблебудування у цьому місті від самого початку до 1989 року. Адже саме в 1989 році місто дуже урочисто святкувало 200-ліття міста під назвою Миколаїв. Скульптура людини з кораблем в руці – це є Михайло Фалєєв. Це перший громадянин офіційний міста Миколаєва. Наступний оце стоїть, спершися на гармату, Потьомкін. Тут же з'являється в нас 20 століття, на якому видно от моряка на таких широких штанях. І біля нього така жінка-трудівниця, яка на одному з 3 цих заводів працювала. Тоді з цих 3 заводів, ремонтних, суднобудівних, напевно, кожних кілька місяців виходили величезні кораблі такого рівня, як славно, сумно звісна оця потоплена Москва російська, яку наші воїни потопили на початку російського вторгнення. Десь я уявляю, яка гордість людей приймала, коли спускали це судно на воду, підіймали всі хвилі, і воно проходило через Інгульський і Варварський мости розведені. А в часи незалежності, 90-ті, ці 2000-ні люті, тут були лише замовлення для іноземних компаній, в кращому випадку по якомусь там дрібному ремонту суден. Це все розкрадали, грабували, обладнання, станки, оце все кораблебудування якраз викрадалося оцею сволотою, яка потім тут на мітингах говорила: «Ребята, да ми вернемо бившу мощь і славу там Ніколаєва». Я розумію повністю оту ностальгію людей за Радянським Союзом і чому вони, власне, потім голосували за проросійські партії, такі як ОПЗЖ, такі як Партія регіонів і їм подібні. Миколаївчани вірили цій брехливій олігархічній пропаганді, але на 2022 рік зрозуміли, хто є хто, і що вовк схований в цій овачій шкірі, і що насправді цим росіянам не потрібна ніяка славетна там історія Миколаєва і відновлення його слави як суднобудівного міста. Їм потрібен тут хаос, лише бардак і така сіра зона, якою протягом цих останніх 8 років був Донбас. І місцеве населення в більшій своїй мірі стало напроти цього, і Миколаїв проявив просто фантастичну доблесть. Тут практично кожен був залучений до оборони міста. І Миколаїв став цим форпостом, який видався не по зубам росіянам. Абсолютно, вони не змогли його перегризти. В цьому пам'ятнику кораблебудівникам, якщо ти помітив, чувак стоїть і тримає корабель в руці. Оцей корабель в 90 якомусь там році вкрали. І в тому самому році оцей завод збанкрутував. Потім, в 18-му році, на замовлення міськради виготовили цей кораблик, вставили кораблик йому в руку, і в тому ж році компанія «Нібулон» почала будувати суда для себе, щоб зерно переправляти. Це як символ, який був відсутній, було відсутнє кораблебудування. Як тільки він з'явився в руці, воно почало відроджуватись. Але годинник електронний працює. Працює. І тут такий причорноморський 34. Так. Потьомкін. Є прикол, що він будував, у нас є бесідка Єкатерини, він її будував до її приїзду, вона так і не приїхала. Вона так приїхала повз Миколаїв в Херсон. І така, до свідання, коротше. Вона жодного Херсон тоді був більш розвинутий. Так, да, вона жодного разу не була в Миколаєві. Хоча він заснований за її наказом, оцим чуваком і Фалєєвим. Я зараз тільки помітив, як там класно наверху на шпильові не зірка якась, не прапор, корабль вітрильний. Такий круто. Святий Миколай він називається. Колись в 90-х роках я ще застав таку косметологічну фірму. Вона була, по-моєму, з Миколаєва або з Миколаївської області. Але і паруса. Але і паруса. Так. Він там був намальований. Здание – это всего лишь имущество. Но это имущество николаевцев. Это символ власти николаевцев. Неужели мы позволим это у нас в городе? Це Майдан. На этих выходных, Після цього почався когда антимайдан. эти головорезы Миколаєві. 26 января Він ж регіонал колишній штурмували Він не просто регіонал, він чиламатка. Регіонала в Миколаївській області. В чому прикол? Він дуже сильно пропагував руський мір. І от він власник цієї гостиниці, вона називається «Інгул». І на початку війни сюди влучив калібр. Чувак кликав руський мір, і руський мір к ньому от прийшов. Руський мір притягується до своїх. Буквально так. Це просто збіг обставин, мабуть. Але в нас є ще в Миколаєві є санаторій «Інгул». І я думаю, що, може, їм злили, що треба стріляти по «Інгулу» з якихось причин. І вони просто прогуглили. І перше, що видав Google, була гостиниця «Інгул», а не санаторій «Інгул». І вони влупили по ній. Цілком можливо, це в російському стилі. Ну так, типу там, стріляйте по «Інгулу», вони... Бомбім Австрію, Да. помиляються і шурують по Камбері. Ну, саме в день прильоту, я тут був, теж знімав,
тут було дуже жорстко. Я коли приїхав і мені сказали, що без жертв, я не повірив спочатку, тому що те, що я бачив перед собою, воно ніяк не корелювалося з фразою «без жертв». А що ж тут було? Це ж виглядає просто якийсь гараж, є такі. Ну, це був будинок, а тут був так, типу, якийсь гараж, але краще виглядав, ніж цей. От, І просто ракета в нього прилетіла. Да, отак от. В цьому і головна небезпека, тому що навіть якщо вони цілять по військових, хоча я думаю, що це просто терор. Це залякування, чесно. Так, чисто залякування населення, і прикольно, що вони не розуміють, хто такі миколаївці. Тому що, мені здається, от якщо в усій Україні взяти всі міста, то найважче залякати миколаївців. Ну, того, що такий характер міста. У нас такі містяни просто, які, типу... Ну, от диви, лупила ракета, подивись сюди, і сушаться речі. І вони явно жіночі. Ну, Дивіться, двері наскрізь і туди теж стінувся, аж в підвал позалітало. у нас якось після обстрілів люди навіть повертаються в ті будівлі, які під знос. Вони такі, та ні, ми будемо жити. Всі такі, та чуваки, ну вам треба якось щось шукати де-інде. Та ні, ми поживемо. Ну, типу, знаєш, оце по нас. Прямо десь близько, що так? Чи це не дуже близько? Не дуже близько, але близько. Що це вже знаєш по звуку, що це прилетіло? Схоже на С-300, але якщо С-300, то має бути ще 2. Ну, якщо 2 було, а їх 4, да, зазвичай буває? Так, да, в них касети на 4 штуки. І сирена спрацювала, це у вас норма. Ракета летить швидше, ніж встигають увімкнути сирену, того, що дуже близько. Ну і оце так регулярно, майже щодня такі прильоти. Так. Починається повітряна тривога. Місцеві реагують так, як вже в всій Україні. Хоч подекуди я бачу, ось там діти починають бігати, деякі люди починають десь в якісь сховища наче втікати. І тут мені згадалася така статистична штука, що на сьогодні в нас вже триває 188-й день війни. І за ці 188 днів війни Миколаїв за весь час 21 чи 22 дні всього лиш не піддавався обстрілам. За півгодини 3-4 тривога лунає безкінечно. І цікаво, що в Миколаєві вона от передається через такі старі динаміки, котрі висять тут прямо на центральній вулиці. І що виявляється, через ці динаміки тут постійно ретранслюють якесь місцеве радіо. І щойно буквально ми сидимо по Увага всім! Увага всім! Жесть. Інформує управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Просто голос якийсь як в Левітана в часи тривога. Другої світової війни. тоді. Відключіть світло, Відомий радянський газ, сидик. воду, погасить вогонь у печах. Попередьте сусідів і допоможіть хворим. Дотримуйтесь спокою та порядку. Будьте уважні до повідомлень управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради. От ми проходили з центру міста, щоб відчути атмосферу Миколаєва. Вулиця Соборна йде, і зараз я не знаю, як ця вулиця називається, в метрах 10-15 ми зійшли в сторону. І тут від Червоного Хреста пункт, в якому видають харчові набори для людей. А також о 2-й годині тут роздають їжу, гарячу їжу для людей. Як бачимо, скільки багато самих незахищених верств населення, бідних людей, знедолених, потребують цієї допомоги, вони всі сюди приходять. Потому что меня записали. Хорошо. А це ви так щодня сюди приходите за водою, так? Так. Ми недалеко живемо. Ви тут живете в центрі десь прямо? Так, 2 квартали. А це ви знаєте, звідки воду привозять до вас оцю? Ну я не цікавилася, тому що вода нормальна. Мене більше нічого не цікавить. Пошти, що кожен день можна взяти. Так що Ну, це питєва така, що пити можна так, готувати. так. А як ви миєтесь в цій солоній воді постійно, так? Ну, Так как якщо- не мыться, ребята? Не. Вы что, она коричневого цвета течет. Що ж з крана? Да. Да, ота, що з крана, ми і набираємо. ми миємося як? Набираємо, Як заварки. коли потерлись, потім зверху злили, ну щоб баклажкою чи 2 помитися. Ну це вже нормально з водою. Це у вас було тяжко тоді, коли от її відключили, там перший місяць було дуже Да. тяжко, так? Да, Зараз да, простіше. да. Коло роботи в нас скважина там є. Тут трамвайчик привозить коло церкви. Ну там тільки він по графіку зранку з 8 до 10. Так що ну я А наприклад, тут цілий день вода є, так? да, я наприклад проблем не Что відчуваю. нету. Ну Закончилось. ненадовго, да. Буває, що закінчиться, ну десь так через часик привозять. Добре, дякую. Коли перебили водогін з Херсона в Миколаїв, то люди набирали воду будь-де по місту. І тут в річці набирали, кому треба було лише технічна. І там внизу набирали на фонтані. І тут так само набирали, коротше. І це був перший день, коли води не було. Я взяв баклах і пішов набрати отам води. І за інформацією нам говорили, що типу літак десь над Миколаєвом там щось літає. І я чую проліт.
Підіймаю голову і бачу, що щось пролетіло. І якраз починається повітряна тривога. І, коротше, було лячно, тому що могли влупити в стадіон, а тут стадіон от за парканом одразу. Тут зі сміттям все, людям реально доводилось просто звідси воду набирати, так? Да? Так, в фонтані вона брудніша, ніж в тому місці, куди ми зараз дійдемо. А, ну виглядає чистенько. Так, да, і отут ми набирали воду. Прісна вода, я знайшов прісну воду нарешті в Миколаєві. Не повірте, для нас стало абсолютним відкриттям, коли ми сюди приїхали. Оце зняли квартиру, де пожити, зайшли на квартиру, і вмити обличчя, чи в душ сходити, чи почистити зуби, а з крана тече, ну, не повністю морська вода, ну така, вона десь 50 на 50 розбав. Ну, лиманська. Просто лиманська вода, так. Така дуже солена, з нею взагалі, от ти в душ сходив, ти наче після моря, тебе стягуєш шкіру, волосся таке. До війни тут взагалі всі забули про це сам. Так, ніхто і не думав, що тут є Люди вода. поверталися до коріння, коли їх змушували. Але вода дійсно чиста, приємна. І прохолодна, тому що в річці зараз молоко. У нас оцей прикол з водою, що б ми не робили. Миколаїв стоїть на 2 річках, але в нас контрольовані річки і забор вище, ніж проток, якось так це працює, і солона вода, як з лиману. В кранах зараз. Були приколи, що дельфіни запливали з лиману, настільки вода солона, що дельфіни запливали аж в місто, хоча у нас найближче море – це Рибаківка, кілометрів 60 звідси. Це, до речі, прогулянковий катер був. Возили людей звідси до БАМу нижнього. Ну так, да, тут наче місто живе таким своїм, досі війни нема. Там купаються, тут мужик ловить рибу і годує голубів такий. Ну і воронка, скільки ми прийшли? 200 метрів. Дельфіни заходили в цю локацію, їх рятували, намагались вивезти. І заходили в самий центр міста, от на набережну, яка біля міськради внизу. На пішохідному мості їх помітили і намагались вивезти, але мені здається, не вдалося тоді. Для них це занадто вже брудна вода, вони сюди випадково потрапляють, але потім гинуть. От і це Варварівський. Так, Варварівське місто – це Варварівка. За ось цей час війни наші мости миколаївські розводили більше разів, ніж за весь час незалежності. А що? То вони підійшли, мости розвели, щоб вони не мали змогу на Київ, на Одесу перейти, то їх відбили, знов закрили. Знов підійшли, знов відкрили. І оце перші дні війни, коли там було, що колона от-от зайде в Миколаїв, в останній момент відбивали, то мости відкривали. Відкривали мост і діставали якусь деталь з механізму, щоб не було можливості його закрити, і все. Ну, принаймні на довгий час затримати, ускладнити. Ну так, щоб не підривати мости, того що артерія на Одесу, вона надважлива була. Того що коли брали Миколаїв в кільце, єдиний виїзд лишався на Одесу. Ми зараз перебуваємо на окружній дорозі міста Миколаєва, котра повністю з півночі оминає місто, вздовж річки Інгул. На цій окружній в кінці лютого, на початку березня розгорнулися чи самі не головні перипетії по обороні міста. Росіяни намагалися такі кліщі, кільце взяти все місто, його охопити зі всіх сторін, оточити, тобто, щоб не зав'язуватися в вуличні бої. На іншому краї Миколаєва, де вже Південний Буг на Південному Бугу, там знаходиться цивільний аеропорт міста Миколаїв. Там висаджувались також гелікоптери, і ці колони йшли туди в сторону аеропорту, щоб оточити все місто.
місто. І тут відбувалися бої, але вони зазнали такого супротиву від миколаївчан, неочікувано для себе. Адже вони ж думали, що їх тут будуть зустрічати ледь не з квітами, або дуже просто люди перелякаються, будуть в шоці, в паніці, і вони сюди зайдуть відносно легко. Але зазнавши суворого опору, героїчного опору від миколаївчан, Збройних сил і територіальної оборони, російські збройні сили почали накивати п'ятами та втікати просто на північ, приєднуючись до тих колон, котрі з Херсонського теж напрямку по Баштанській трасі рухалися в бік Кривого Рогу, адже в них ще стратегічним завданням було завоювати Кривий Ріг. І там сталося саме цікаве. В українських причорноморських степах прокинувся старовинний дух партизанщини, місцеві ТРО, місцеві просто жителі, ледь там як не з граблями в руках, тільки з сучасними гранатометами, автоматами почали зупиняти і випалювати ці колони. Зараз ми перебуваємо в такому районі міста Миколаїв, який я хочу назвати лише законсервованим музеєм під відкритим небом, музеєм Радянського Союзу. Таке враження, що від Радянського Союзу, окрім кількох ларьків, там сучасних магазинів, взагалі абсолютно нічого не змінилося. Тобто максимально бездарна архітектура, максимально ось такі страшні паркани, тротуари, все якесь таке, це весь район. Це сучасний корабельний район міста Миколаєва. До речі, в 1973 році його віднесли до меж міста Миколаєва, до цього це був окремий районний центр. Цей район найбільше страждає від обстрілів. От зараз прямо відчутно, як за містом відбуваються бої дуже близько. І цей район найбільше прилітав за статистикою і постійно зараз прилітає. Лише буквально кілька тижнів тому назад тут на перехресті на зупинці загинуло близько 10 людей. Вона називається зупинка «Універсам». Тут поруч стоїть от пам'ятник на постаменті старий БМД. Це, напевно, правильно БМД, бойова машина десанту. Можливо, вони десь якогось дрона побачили, що тут є техніка і намагались в неї влучити. Тому що іншого логічного пояснення, чому вони саме сюди стріляли, я не можу дати. Але видно, як від нього розлетілися осколки, в зупинку залітали. Тут, отут залітали. Тобто і на цій зупинці були люди. Як я бачу, от на лавці навіть, напевно, щось залишки такі плями, якісь крові позалишалися. Це було буквально кілька тижнів тому назад. Я знаю с моей только улицы 4 человека. Жена с дочкой и муж с женой. А снаряд куди? По центру дороги упав, да? Откуда я знаю? Я тогда тут не был. Не знаю. Летает везде, блядь. Ты не знаешь, что будет. Спишь спокойно или водку пьешь, блядь, только въебала нахуй. Ты уже не живой. Ну да, вон. Сегодня вон хуярили сколько, блядь. Вон бахкає. Так бахнут. Вон вся речка в дыму. Бачимо, якийсь автопарк колись був, напевно, автобуси тут стояли, гаражі, і вони піддалися обстрілу, але обстріл, напевно, вже був давненько, кілька місяців тому назад. Стоять лише такі скелети згорівшого автобуса, одного, другого, кількох автівок, і такі всі погоріли, цей кооператив тут. Весь час ми думаємо, чим так важко дихати. Виявляється, це були от сьогодні в районі обіду прильоти десь туди, і за рахунок прильотів загорілася суха трава такому на пустирі великому. І ось цей пустир горить. І тут півміста оцього, район цей корабельний, принаймні, вкривається таким димом. Це ж ракета. А тут моя внучка, а в неї маленька дитинка. І воно як бабахнуло, і на неї потолок обвалився. І вона ту дитину схватила, а чоловік теж, всі поміщі такі. І він схватив подушку, думав, що ще ж будуть, мабуть, стріляти. І він її в угол поставив, і подушкою отако закрив, а сам отако. Не пострадала ніхто, тільки мужик умер. Зразу забрали його в больницю, він в стресі такий. А потім та сама жінка, мабуть, через місяць те ж саме. А ось я яка стала. В мене 90 кілограм. Я 2 неділі пролежала в больниці. Вам цього не розказати, якби Господь, щоб ніхто цього не чув і не бачив. Це страх і ужас. Мене машина якась забрала, я вийшла відсюди. Машина забрала, якась відвезли мене туди десь подальше. А тут оце почало горіти, почало таке робитися, що хай Бог мило буде сохраняв.
це ужас, це ужас, це ужас. Бендери, бендери, які бендери? Де ті бендери? Які ті бендери? Та з цими бендерами я сама, це саме, батько у мене з Вінницька область, Чернівецький район. Теж вважається бендерка. Ну яка я бендерка? Я тут на Україні живу, всі одинакові, всі ніде ніякого. Це бендери затіяли, оце там таке. Оце таке. Що тому Путіну треба, я не знаю, що йому треба, що йому треба. Протягом минулих останніх півроку це сталося. От сюди прилетіла авіабомба або якась просто дуже потужна бомба чи ракета. Вона зробила майже оцю величезну вирву, пошкодила трубу, положила оцей бетонний паркан. Потім, видно, після цього тут комунальники вже докопували, підкопували для того, аби полагодити цей водогін. Чого воно сюди прилетіло, бо от перед нами в ту сторону відкритий практично простір, і зараз за 15 кілометрів вже лінія фронту звідси проходить. А наступний прильот був пряме попадання вже в один з корпусів школи. Як ми вже в своїх поїздках по зоні цих бойових дій спостерігаємо, в росіян чомусь дуже велика в лапках любов до наших навчальних закладів. Через 2 дні у нас 1 вересня. Морський вітер звідти з моря сюди проганяється і такий розносить лише скрип оцих повищих цієї жесті, даху, який пооблітав. В приміщенні школи з вікна видніється прапор. Загальноосвітня школа, 1-3, 48-ма школа. Час в цій школі застиг. На одному місці на 3-й годині, 31-й хвилині якогось то дня. Ось сила. Місто корабелів. Розбомблена школа і руками дітей сконструйований такий корабель. Залишився цілий на розбитому вікні чергової української школи, де виховувалися українські діти. Мережою пронеслося буквально зараз, кілька днів тому назад, слова з виступу російського режисера Тора Міхалкова, де він там говорив про освіту української мови, що цього не можна допустити ні в якому разі. Це їхнє завдання руського міра – не допустити освіту української мови, адже все українське їм чужде і вороже в своїй основі корені. Це завжди так було, є і так завжди буде, якщо ми зараз не присічемо цю Росію. Не обрубаємо її, а взагалі краще її розділити на кілька шматків, щоб вона ніколи не була цією великою країною такою і знову не набиралася сили там, через продаж нафти, газу, і потім знову не починала це дуріти. І ведучи за цим свій народ. А народ трохи дурний, або дуже дурний, і ведеться за цим всім. Ведеться. І от запускають ці ракети. Ж не Путін особисто запускав. Є ж і там майор, чи сержант, чи рядовий взагалі якоїсь російської армії. Чого ми зайшли в цю школу, бо побачив на 2-му поверсі той прапор, хочу таки до нього піднятися. Це якась вчительська була. Як я розумію, прапор вже після цього тут хтось повішав. Це наш прапор свободи. Під цим прапором в 17-му, 18-му, на початку 20-х років, тобто 100 років тому назад, воювали наші війська армії УНР, так само війська гетьмана Скоропадського за незалежну українську державу. І через 100 років ми продовжуємо. Але цій війні ми маємо поставити вже кінець і перемогти, тому що ту війну ми тоді програли через ряд чвар, незгодів і недорозумінь. Клас ДПЮ у нас це називалося. Це ще з радянської традиції лишилося підготувати юнаків до армії, щоб вони були служаками, рекрутами в армії. І зайшли в цей кабінет, і тут просто купа цікавих речей, таких як от козак, український якийсь такий мамай з люлькою, ще з Другої світової війни. Якась така бомбочка наполовину розірвана, тарілочки з Великої Отечественної війни, і тут купа різної друкованої такої літератури, різних стенограм, роздруківок там. А Велика Отечественна, зрозуміло, що до 14-го року, особливо в Миколаєві, ці наративи дуже сильно розповсюджувалися. Тут вивчали, що ми часть великого руського народу, там Велика Побєда і так далі. Про що ми можемо говорити?
Але росіяни розбомбили цю школу. Дивіться, росіяни, ви теж дивитесь наше відео, дивіться, що ви бомбили. Ви ж дуже це любите. Ніколи не закликали в своїх відео не там ставити нам лайки чи підписуватись. Якось завжди думали, що це банально, трошки попсово. Напевно, зараз доведеться це зробити, адже триває війна інформаційна. Ми зараз помітили всі наші нові відео, на всі наші нові відео дуже активно літають російські боти. Вони активно починають його штурмувати, дизлайкчити і постійно скаржитись на це відео. Нам блокують повністю всю монетизацію. Наше відео потрапляє часто в тінь. Якщо ви підтримуєте, розумієте те, що ми робимо, намагаємось показати. Постарайтесь, не полінитесь поставити лайк, можливо, підписатись, дзвіночок. Ніколи не думав, що я це буду говорити, і сподіваюся, що колись в майбутньому теж не буду говорити, але зараз це теж допоможе просунути наше відео, щоб більшість людей знало і бачило, що відбувається і що приносить російська війна на наші землі, що принесли російські окупаційні війська в Україну. Та ми поховались. Почалися плотні прильоти десь по місту. Ми тут ходили безпечно, навіть броніки не одягнули. Вже третій прильот десь от по тій частині міста пішло. І після прильотів вже спрацювала сирена. Це вже четвертий ще не був. Тобто лупить якась ближня артилерія. Може якийсь підвальчик тісно відпустимося, пацани, бо ми тако без броніків. А от підвал. А тут у вас укриття, так? Да? Підвал? Вот. Я хотела убрать трошки, я смотрю, тут бабахкает. Давно у вас не бабахкало, чи кожен день тут бабахкає? Да каждый день. Сегодня вообще целый. И всю ночь, и весь день. А ви біля дому просто прибираєте, чи ви працюєте? Ох, ще 2 рази прямо десь тут. Уже 4-й. Вже 6-й? Да, выбираю. Что-то я это сегодня там убрала в своем дворе, хотела тут. Це прямо десь тут сусідній Это двір. здесь прям рядом. А щось люди у вас не дуже йдуть в укриття? Чи це не укриття? Ну це ж укриття, да, офіційно? Ні, просто підвал. Не, подвал, укрытия, да, вот так вот, и давай, знаете, как дальше, кто идет и некуда спрятаться, то вот это так и прячутся. Ну, здесь все подвалы открыты. В нашем в 38-м одного убило и в 36-м одного. Тут теж отакі прильоти були, так? Да. Ну, вот это наш дом в 38-й, в 4-м подъезде через дорогу, прям бордюром. Там яма такая. И 36-й, где аптека, там он. Они сидели здесь, играли в карты, чи что-то, сирена, а они так спокойно. Ну, все разбежались домой, а он домой хотел идти, в другом доме жил. И его осколком в живот. Ну, скорая быстро приехала, но не смогли спасти его. Оттого сразу насмерть. А дворник у нас на Балабановке, вот он 4-й этаж, 4-й этот. Ну, тоже так вот негде было спрятаться. И ее тоже насмерть. То ее вообще в закрытом гробу хоронили, ее сильно разбило осколками.
Людей очень много уехало. После вот этого очень много уехало людей с нашего дома. У нас в подъезде всего 9 человек. 9 семей живет, и то половина по одному все. Только сюда прилетело, да? Что там дальше нет? Там один не видно. Только за гора. Я видела, что лежал мужчина. По вулиці йшов, так? Хлопчина і попав, так, під обстріл. Да. Він у хаті був, вона на вулиці. Так. Я сказав, що попали і... У вас в дом поприлетало, да? Да. Осколками. Это давно, пару часов назад, да? Ой, не знаю, не помню. Меньше, наверное. Сильно пахнуло дуже, так? Ну как ты думаешь, сынок, если разбомбило 3 дома, 2 хлопца или один вот здесь вот ушел бедный, и его это насмерть только сейчас забрали. Баба Рима сказала, чтобы ему вот это вот положили в суп, и он смотрел, а потом в задницу затолкали. Как раз вот здесь это есть дырочка. Путину? Да. За что он на нас напал? За какие грехи? Что мы ему плохие России сделали? Жили как люди. Они вметили школу, сынок. А попали туда ракетой. А что в школу? Там учеников нет. Ну, с 1 сентября же им надо школу разбить. А попали сюда. Вот такой кусок ракеты, да? Вот, ну да, а чего? Каша, что ли, это? Ракета вот такая, железо. Путіну передасте, да. Коли його судити будуть. Да его не судить надо, а чвертовать надо, вот так, сынок. За всех детей, за все муки, за наших солдат, бедных, молодых хлопцев и директора. Я на работе был. Я слышу, в этой стороне были взрывы. Звоню жене, она говорит, очень близко, рядом. И погнула дверью. И окно открылось и лопнуло. Ну, приехал, начал. Здавалося, частний сектор, саме безпечне місце, да? Не військових частин, нічого стратегічного. Вот, для них это стратегично. Школа, да? Вот те что думают. Еще раз они будут сюда пулять, потому что не попали в школу. Или успокоятся. потом ударил. Вот. Раза 2, наверное. Бах. Бах. Все. Я був в хаті. Дружина на вулиці була. А воно, несколько хлопков было. Ну, где-то так, не рядом с хатой. А потом лоб, и меня завалило сразу. Пыль завалило окно. Стіна не впала на вас, просто вікно, Ні, да? а вікно випало все. Це вас порізало так стеклом, коли вікно випадало, да? Стекло. Ну, как-то вот так было боком сюда. Я упал рядом кровать. И меня прям туда завалило, и как-то, может, начал, ну, чуть-чуть даже удачно. Ну, хата там не завалила, вторая комната, а в первой где. Оце ж прямо, оце в вашій хаті є, да? Це племянника, я в той хаті жив. А племянника не було вдома тут нікого? Племянник на роботі. А жінка була і чуть-чуть, ну, не сильно, ударилася чуть-чуть. Вашу, його жінку? Да. А з вашою дружиною що? А мою жінку забрали і розірвали. На вулиці це прям нас? Нашли ее, уже показали дневную войну, я даже не узнал.
Это я даже не мог понять, разве может это кто человек неузнаваемый стал? Ну, тело неузнаваемое. Бачите, ми саме знімали школу, розказували про те, як росіяни борються з нашими закладами освіти. Потім почалися обстріли, від яких нам довелося ховатися теж в підвалах, адже ми відчували, що прильоти відбуваються прямо близько десь від нас. Після цього нам зателефонував місцевий пресофіцер міста Миколаєва, повідомив про те, що дійсно недалеко від нас був прильот. І ми приїхали в приватний сектор, здавалося, тут нічого військового, нічого секретного, нічого, щоб могло приносити шкоду чи загрозу росіянам чи їхнім планам. Але вони знайшли щось тут небезпечне. Швидше всього, як зараз встановлюють експерти, бачите, позаду розбирають, напевно, це знову ж перероблені ці ракети С-300, які взагалі використовуються як протиповітряна оборона, але вони зараз за браком новітніх технологічних, це високоточних ракет починають використовувати ці С-300, переробляючи. І, напевно, вони все ж таки цілили у цю школу, яка знаходиться в 50 метрах звідси. Але ці С-300 настільки є точними, що вони точечно влучили у 2 чи 3 ось приватних будинка, які зруйновані вщент. На жаль, там загинула одна жінка, це відбулося буквально годину-півтора тому назад, до 2 годин. І випадковий перехожий, який проходив на цьому перехресті, де ми тут стоїмо, наскільки ми чули, молодий чоловік, якого осколок чи від камені, чи від самої ракети влучив прямо в голову, і він, на жаль, теж помер. Триває програма з демілітаризації, денацифікації України росіянами, заявлена їхня програма. На жаль, далі продовжують гибнути мирні люди, ні в чому не винні, які просто вдома займалися своїми клопотами, своїми справами. До тих 100 чимось безневинно раніше загиблих у місті Миколаїв сьогодні додається ще 2 теж безневинно загиблих людей. Туди ракета влучила. Тут просто була ще така, закінчувалась будівля, і на куті була ще така невеличка конструкція. Це педагогічний університет, так? Так, це педагогічний. Ми до цього знімали по Харківщині, по Київщині, що там росіяни масово шкільні заклади, там дитячі, навчальні заклади луплять. У нас по школах теж нормально. По школах, але тут же я бачу вже 3-й виш, який розфігачений, принаймні корпуса цих вишів. І це з 5 вишів, які існують в місті, 3 зазнали... З національних так, з державних вишів так. Нас їх більше, але всі інші приватні. Тому можна це знову спихати на випадковість, а можна все ж таки вбачати в цьому... Це методичне винищення академічної культури, як такої. Де береться українство саме? Через освіту. Так. Розумієш, вони зі своєю ментальністю не розуміють, що це в головах, а не в будівлях. В Миколаєві я почав помічати, що люди почали розуміти російськомовні, які все життя російською говорять, що мова – це зброя, так само, як автомат, там, чи міна, чи граната. Такої думки в Миколаєві, мабуть, не було, від початку заснування міста Російською імперією не було ніколи такої думки. Ми відчули від вчора, ми тут перебуваємо, ми заходимо в якийсь заклад, в супермаркет зайшли, і там якісь дівчата, жінки 30 років, 20, і вони всі намагалися до нас. Таку щось ламу, вони хочуть, вони стараються, вони говорять. Це дуже прикольно, хто це, Вітя Розовий сказав, що треба бути долбойобом, щоб виправляти людину, яка намагається говорити українською, і тим самим, виправляти в поганому сенсі. Відбивати бажання в неї, потім соромити її. А поки треба казати, молодець, класно виходить. Так. Пробуй, і хай в тебе зараз не виходить, але це просто питання часу. Просто всі зрозуміли, що в тому, що трапилось з Миколаєвом, винна не незалежність України чи українськість, а винна саме оцей вектор руху проросійський. Вони наче 30 років намагались Миколаїв якось обійняти, задобрити, затягнути на цю сторону лагідно. І 24 лютого це почалось жорстко. І коли це почалось жорстко, всі люди такі, от з ким ми маємо справу. Тобто 30 років вони цього ніби не розуміли.
Сьогодні 4-й день, нас 4 учасників проекту «Хащі» ходить, їздить по місту Миколаїв, околицями міста Миколаїв, які за ці 4 дні ми в 4 колективно можемо зробити висновки по цьому місту. По-перше, що в кінці серпня, зараз на початку вересня, дуже страшна спека стоїть в українському Причорномор'ї, і ми реально варені, реально втомлені від цієї спеки. Ми лише уявляємо, як зараз нашим воїнам, котрі перебувають тут на передових позиціях та утримують оборону міста Миколаїв, моментами зараз переходять у контрнаступ, який, ми сподіваємося, приведе до звільнення. Другий висновок по тому, що ми бачили, але, на жаль, не можемо вам показати, це те, що місто Миколаїв насправді дуже сильно і дуже круто укріплене, і що ніякий ворог вже сюди не прорветься. Третій висновок говорить сам про себе зараз. От буквально намагаюся записати ці підсумки. Тут почалася чергова сирена, чергова тривога. Це висновки про те, що Миколаєву періодично дістається жорстко. Практично щодня по місту відбуваються прильоти. І переважно прильоти відбуваються рандомно, не по військових об'єктах, а просто кудись навмання, як ви могли бачити, по цивільних об'єктах інфраструктури, по жилих приватних будинках. Раз у кілька днів тут постійно гинуть люди. І це дуже страшно. Четверте, що можна сказати символічно, тут біля такого радянського пам'ятнику, біля якого встановлені українські прапори, це те, що Миколаїв максимально, навіть на наше здивування, є проукраїнським містом. Якщо колись півдні України і, власне, самому Миколаєву закидали проросійські якісь настрої, то на сьогодні Миколаїв є максимально проукраїнським містом, і це ми відчули всюди, в магазинах, на вулицях, підтримують Україну і проукраїнську позицію, українську державність. Миколаїв все ж таки, на жаль, є доволі занедбаним і поруйнованим містом. Окрім центру міста, інша територія дійсно моментами в дуже катастрофічному стані, з жахливими дорогами, обдертою архітектурою. І якраз не завдяки війні, а завдяки тому, що, напевно, тут багато років все ж таки не було нормального господаря, але ми віримо, що у міста є майбутнє, а дуже тут класний потенціал. Завдяки цій проукраїнській позиції, завдяки нашій спільній перемозі, ми зробимо з нього чудове українське місто, ми зробимо з нього найкраще суднобудівне місто України, і звідси будуть сходити кращі українські кораблі, військові кораблі, круїзні лайнери, котрі радуватимуть нас всіх та захищатимуть терени нашого Чорного моря та й не тільки. Дякуємо оборонцям міста, дякуємо місту Герою Миколаєву.